Привіт, друзі! Я збираюся підкорити Голлівуд і стати справжньою леді. Леді Гагою! Чи зможуть виконати мою забаганку в салоні краси Клеопатра? Ходімо на перевірку. Ревізор краси у Дніпрі. Салон краси Клеопатра у Дніпрі розташований на одній з головних вулиць міста. Проспекті Слобожанському, 56, недалеко від центру. Хорошие парикмахеры, отличное качество обслуживания. Не очень приятно. Каждый раз приходишь, цена то выше, то ниже. Замечательный директор Галина и замечательный профессиональный персонал. Потрясающая дружеская обстановка. Чи зможе Олена Філонова піти просто на червону доріжку із Клеопатри? Доброго дня! Мене звати Олена Філонова і я ревізор краси. А чого ви з ключами? Хотіли закрити вже? Ну, без директора ви не будете нічого робити. Ой, не факт. А як звати вас? Ірина. Ви тут адміністратор? Ні, я заміщаю. Адміністратора сьогодні немає. А знаєте, що означає ця табличка? Ні, не знаю. Як, ви не дивилися ревізор краси? Не дивилася. А тепер пощастило особисто познайомитись. Я хочу вас запросити перевірити салон краси разом зі мною. Це буде цікаво. Пока ні. Власницю на допомогу кличе. А тут хтось є з майстрів? Поховалися про всяк випадок. Доброго дня. Я ревізор краси Олена Філонова. Я за вас рада. А як вас звати? Іго. Ви тут постійний клієнт? Так. Да. Вам подобається? Ну, якщо б було не подобалося, я б не ходив. А що найбільше подобається, дівчата чи їхня робота професійна? Ви знаєте, і то, і друге. Мене не кожен може постричь, тому для мене проблема – це знайти майстра. І ви знайшли свого майстра? От. Може, і Оленці пощастить знайти свого саме у Клеопатрі. А як вас звати? Віта. А скільки років ви тут працюєте? Мені навіть страшно сказати. Ну, не бійтеся. 19. 19 років саме в цьому салоні? А скільки у вас наборів інструментів? Два. А можна побачити вже готовий інший, другий? Зараз я вам покажу. А вже гарно, слухайте, ви такий моднявий. А як називається ваша стрижка? Нічого. Під ноль там? Я бороди не пускаю, не ганяюсь за модами. Я нормальний. Суворий чолов'яга. Що один набор? А де він там лежав? Покажіть. У мене в шкафчику. Ну покажіть. Де, отут? Ось тут. А можна дістати, подивитися? Він має бути в окремому місці. Ні, нельзя. І ви поклали, ну як оброблені інструменти вони можна... Вони не обработані, вони у мене просто є, старий набір інструментів. Але ж другий набір потрібен, аби стерилізувати інструменти по черзі. Віточка, ви 19 років працюєте в цьому салоні. У вас досвід просто неймовірний. І ви ж знаєте, що це безпека ваших клієнтів. Я нічого знаю. Перед тим, як стрічі, все обрабатують, все хорошо, прекрасно. Як ви потім будете стерилізувати інструменти? Як будуть стерилізувати? Помою під водичкою, обработую бацилолом, 10 хвилин і все готово. Цього замало. Я можу далі працювати. Може, інші майстри більш говіркі? Так, а де наш адміністратор? Ірина! О! Іриночко, у мене до вас є декілька запитань. Зараз дівчина приїде, вона повинна часа в два бути як адміністратор, тоді поставити запитання. А ви тут взагалі не працюєте? Я стираю полотенця, я рідко. У нас тобто стиральна машина. Ви тут прибираєте? Ні, я не прибираю. А хто ви? Якщо ви не адміністратор, не перукар, то... Ні, я просто приходжу, займаюся стиральною машиною. Яка у вас посада? Ну, не знаю я. Так, як у бумажці записано, ну а просто... як там записано? Ну, зараз я можу подивитися. Подивіться, ну цікаво, я просто не розумію. Я вперше таке побачила. І можете принести одразу медичну свою книжку? Я вас тут зачекаю. Дивіться, просторий зал тут. Інтер'єр дуже цікавий, але нічого мені не нагадує про Клеопатру, на жаль. Окрім картин. Медична книжка директора, я туди не можу зайти. Класика. Витяг з реєстру платників єдиного податку. Іриночко, ви підприємець? Ну, так. Да. Може, ви і є директор цього салону? Ні. Директор зараз приїде, адміністратор. А як звати директора? Галина Іванівна. Галина Іванівна. Ірина, а зателефонуйте при мені, будь ласка, до неї. Нехай вона підготує мені медичні книжки. Набере слухавку? Ну, так. Да.
Чого це? Ну, вона перезвонить. А коли передзвонить, дасте мені слухавку, добре? Добре. Тоді я пішла до дівчат, добре, щоб лягаєте час. Ходімо. Дівчатка, привіт! Мене звати Олена Філонова, я ревізор краси. Як звати вас? Наталя. Ви тут постійний клієнт? Да. Скільки років вже обслуговуєте? Ну, років 10. А це ваш постійний майстер? Ні. Ні? А як вас звати? Каріна. Все хороші дівчатка. Якість обслуговування покаже. Покажіть мені вже готовий стерилізований набір інструментів. Звідки ви дістали? Ну, це шафа. А що це за шафа? Ну, там ультрафіолетова лампа, яка вбиває мікроби. Каріночка, не вбивайте мою душу ревізорську. А хто вам сказав, що оця шафа вбиває мікроби? Видавателі. Це неправда. Погано вчили. Це шафа просто для зберігання вже оброблених інструментів. Але вона не стерилізує і не вбиває мікроби, розумієте? Ну, от бацилолом. Ну, бацилол я вже бачила. От... Що? Від 15.05.2007 року? Старожил. Це просто бутилочка, я в неї наливаю. Ну, нас закупають просто великі ємкості. Ви маєте мати тут, знаєте, як на продуктах, стікер, щоб дата була, термін придатності, щоб було зрозуміло. Я не знаю, що ви сюди наливаєте, може просто водичка. Ну, запах бацилолу, але... Я не можу бути впевнена. Дуже сумнівна дезінфекція. Оце вже очищені гребінці, так? По-перше. Як можуть готові інструменти для роботи лежати на такій поверхні? Тут брудно. Будемо більше питати. Перевіряємо далі. Ой, Боже, так я можу і так показати. Бачите, волосся, залишки є. То який бацилол, як вони навіть від волосся не почищені? Чим це може бути небезпечно для ваших клієнтів? Ну, неприємно, як би, людям. Якщо у чоловіка ранка якась на голові. Залишки крові, так ви маєте на увазі? Чи якась хвороба, мікроби? Проблеми, так, да. Гепатит може бути, так? Воші. Що будь? Скакати тут по гребінцях. Грибок може бути. Демодекоз. Вам це про щось говорить? Ні. А по гребінцях цього не скажеш. Фу-фу. Поки нічого, слава Богу. А комусь може пощастити менше. Я вас залишаю з майстром, добре? Добре. Ірино, я знову до вас. Знаєте, в мене є така мрія, я хотіла підкорити колись Голлівуд. І ця мрія не покидає мене. Я хочу стати справжньою Леді Гагою. Хочу зробити зачіску. Чи загляну, хто у нас зараз? На другу годину. Так, на другу годину ні. А можна? Дивіться. Да. Тут все зайнято. Так, а тут. Одна другу годину зачіска Ольга. І що, тут не можна на зараз? Ні, на зараз ні, тільки після цього. Ірино, хочу відкрити вам маленький секретик. Що, не прийде? Я як справжня голівудська зірка записалася інкогніто. Оце ви записані? Оце я Ольга. Ну, значить, будете... Тільки я не Ольга, я Олена, не плутайте. А до кого я записана? До Каріни. О, оця дівчинка? Так, Оце їй пощастило. Так, зараз я їй скажу, що витихає. Добре. Боже, вона ж буде в шоці. Каріна, у вас клієнт на другу годину, ви знаєте? Так. А хто буде, знаєте? Дівчинка на прическу. Ви не питали, яка дівчинка буде? Хто ви? Ну, я не знаю. Яке волосся, яка зачіска? Ні, поки ні. А дарма? Це буду я. Так? Да. Ото пощастило. Шикарно. Ви раді? Дуже. Тільки не плачте. Тут би до тями прийти після такої новини. Ну, давайте вже закінчуйте, а я зачекаю, добре? У Олени для майстра непросте завдання.
Друзі, хочу вам показати зачіску, яку я обрала. Ось дивіться, це Леді Гага. Зачіска, ну, дуже складна. Мені цікаво, чи зможе зробити майстер мені так само. Ходімо, спробуємо. Та окрім зачіски, на майстра чекає додаткове випробування. Карино, я знову до вас. Ви знаєте, хто така Леді Гага? Да. Ось таку зачіску я хочу зробити. Робота не з легких. Скільки часу вам потрібно? Ну, часа півтора, можливо. Так, зараз у нас 14:24. Ви сказали півтори години, отже, відлік часу пішов. Починаємо! Щось Карина якась невесела. Обережно з волоссям, будь ласка, я ж блондинка, нарвіть. Мені дуже боляче, обережно, будь ласка. Добре, вже вичесили волосся, ну досить, вже робіть. Час йде. Аби перевірити майстра на стійкість, Олена вмикає режим примхливої зірки. Не мовчіть, мені сумно якось. Я люблю поговорити. Мені тяжело зосередоточитися. Ну, як то кажуть, рот-то свободен. Знов провокація. Та майстер тримається гідно. Але чи вдасться повторити зачіску? Коли я до вас записувалася, мені казали, що ви дуже класний майстер, тому я вас і обрала. Ну, я стараюсь так, щоб клієнт приходив зарані. А я прийшла завчасно. Показала, що хоче. Показала. Ну, мені ви не показували. А ви не просили, я вас заздалегідь запитала, пам'ятаєте? Ви не питали, яка дівчинка буде, хто ви? Ну, я не знаю. Яке волосся, яка зачіска? Ні, поки ні. А потім без проблем зголосилась її зробити. Ось таку зачіску я хочу зробити. Скільки часу вам потрібно? Ну, часа півтора, можливо. А чого ви прискаєте лаком? Ви не зробили об'єм. Там у Гаги об'єм. Ну що це, в профіль буде прилизана прибита. Ви як майстер маєте вже побачити, що ви будете робити поетапно. Та майстер щось навіть не дивиться на фото. Зробіть об'єм, що це важко. Якщо ви не вмієте, ви могли завчасно спитати у адміністратора, що будемо робити, щоб підготуватися. Мене спросили, зможете? Я сказала, постараюсь. Але ж ви погодилися прийняти клієнта, розумієте? То що, Леді Гаги сьогодні не чекати? Я хочу зробити вам маленький подарунок. Рівно 5 хвилин. Я буду просто мовчати. Я вам дам спокійно створити мені шедевр на голові. Добре? Ви мені не мішаєте? Молодець, Карина. Ввічлива та спокійна після всіх оленчених викрутасів. Час пішов. Хотіла бути Леді Гагою, та поки схожа на Харлі Квін. Ну що, Карино, 5 хвилин минуло, і повертається вередлива голівудська клієнтка. Ну? Рівно півгодини минуло. Я вас вітаю, ще годинка є на творчість, але я хочу трошки все це зробити швидше. Скільки ще часу вам потрібно? Навірно, будь все точно. Ой, Боже, як це вже довго, я не можу. Давайте швидше, що там не так? Олена продовжує у стилі «Боже, збав від таких клієнтів». Я хочу трошки вас заспокоїти, щоб ви спокійно закінчили цю роботу і пояснити всім нашим глядачам. Я розумію, що може я виглядаю якоюсь вередливою і чіпляюся до чогось. Але ж ви розумієте, бувають і такі клієнти. Конечно. Я просто показала іншу сторону. І майстер має бути до цього готовий. Ну? Ну? Останній штрих, тобто пшик. Скажіть вже стоп. Ну стоп. За скільки часу справилися? 45 хвилин.
перевіряєм. Ви задоволені своєю роботою? Ви вважаєте, що все вдалося один в один? Може бути, не так, як на фотографії, але мені подобається, що я зробила. Як-то більш воздушно. То позаду не так само, як у Леді Гаги. Ви вважаєте себе гарним майстром? Ні. А чого ви плачете, Карино? Що сталося? Десь. Що ти плачеш? Чого? Що не так? Не вийшло повторити. Ви не задоволені своєю роботою? Мені подобається, спасибо. Це дуже добре. Я ще не знаю. Я звикаю. Я таку зачіску ніколи не носила. Давайте зберемося. І в мене є дуже важливе питання. Мені обіцяли принести медичні книжки. І я також хочу побачити вашу. Думаю, зараз книжка. На місці нету. Просто прийшло час, аналізи здати, там, прийти врачі. А коли останній раз ви проходили медичний огляд? Півгода назад. Кариночка, вона має бути на робочому місці. Іриночко, можна вас на хвилиночку? Ви обіцяли мені показати медичні книжки. Справа в тім, що вони в сейфі директора. Я думала, вона прийде, вона сказала, що вона швидко поїхала до батьків. Невідкладні справи. Хто б сумнівався? О 2-й годині ви казали, що прийде адміністратор. Ну, ніхто не прийшов. Дівчинка не приходить. Вас кинули? Ну, виходить, мене кинули, так. Да. Медичні книжки я не можу побачити. Адміністратор так і не з'явився, хоча мені обіцяли, що о 2-й годині прийде. І я готова зробити свої висновки. Я перевірила салон Клеопатри на проспекті Слобожанській, 56 у Дніпрі. Атмосфера. Зустріч була не дуже гостинною. Працівники салону чомусь хотіли закритися від мене. Це неприємно. Обслуговування. Я прийшла робити зачіску, як у справжньої голівудської зірки Леді Гаги. Майстер Карина була привітною, терплячою і витримала всі мої забаганки. І навіть зачіску зробила швидше, ніж ми обговорювали. Але, Карина, ви сказали, що ви не вважаєте себе гарним майстром. Я з вами згодна. Ви не гарний майстер. Ви крутий професіонал. Хоча зачіска вийшла не один в один, як у Леді Гаги. Та мені подобається, адже ви адаптували її саме під мене. Якби я могла, я б залишила ось таку табличку саме вам. Ціни. До речі, скільки коштувала моя зачіска? Скільки я маю заплатити? Майстер. Прическа. 400 гривень. 400 гривень? Плюс сльози. Безпека. Не всі майстри знаються на тому, як правильно обробляти інструменти. Я не побачила жодного сухожару. Я просила показати мені медичні книжки. Ви сказали, що вони у власниці, а мають бути на робочому місці. Власниця так і не з'явилася. І мені здається, що їй байдуже. Тому ревізор краси не рекомендує салон Клеопатра на проспекті Слобожанській, 56 у місті Дніпро. До побачення. До побачення. Ревізор рекомендує підписатися на YouTube нового. Став лайк, тисни на дзвіночок та пиши в коментарях, у якому місці ти чекаєш на мою ревізію.